Пане Анатолію, вітаю вас і давайте з вами поспілкуємося. От я знаю, що ви колишній військовий, служили і в радянській армії, і потім в Збройних силах України, і мали безпосереднє відношення до ракетних військ стратегічного призначення, чи як вони в той час називалися. І ми зараз, от ви безпосередній учасник тих подій, ви достеменно знаєте, що, як і відбувалося і в радянські часи, і вже потім в часи Незалежної України, що стосується ракетних військ. І ми з вами знаходимося сьогодні неподалік Деражні, неподалік села Теперівка. Ми знаємо, що тут знаходився командний пункт ракетної частини, яка дислокувалася в нашому Деражнянському районі. Так? Так. То насамперед нашим глядачам було б цікаво познайомитись з вами, щоб ви розповіли спочатку про себе трішки, якщо можна. Я корінний деражнянець, народився в Деражні. Після школи поступив в Харківське військове командно-інженерне училище ракетних військ. 5 років навчання, в 83-му році по направленню я приїхав в Ужур, це Красноярський край, під Хакасією. Я там прослужив 4 роки. Там, ракетні війська, сам принцип служби, практично, допустимо, от полки ОС, окремий старт, це шахтний варіант, вони нічим не відрізняються, що були вони, допустимо, там в Росії десь, там в Казахстані, в Білорусі чи на Україні. І точно так же був Радянський Союз і була ціла система протиракетної оборони, так? Чи як вона називалася? Не оборони, це військ стратегічного призначення. Стратегічно призначені. Це балістичні ракети, які при потребі, добре, що такої потреби не було, вони могли достати і Америку. Це більше 10 тисяч кілометрів. І це буквально 25-30 хвилин і все. На щастя, такого не сталося. Я десь читав, що час підльоту, наприклад, до Америки складав 22 хвилини. Так, дивлячись, яка ракета. Бо в залежності, які ракети. Перші ракети вони були ще не такі совершенні, як пізніші ракети. І в залежності від типу ракети, від боєприпасів, і до місця, це буквально 25-30 хвилин, це потолок. Скільки ви служили в радянській армії? Якщо рахувати з училищем, до того, як Україна стала незалежною? То з 78 по 91. Там був ще один момент, що з 91 по 94 рік ракетчиків стратегічних, їх причисли як ракетні війська СНГ. Тобто ми були ніби ні там, ні там. Бо потім ми в особових справах ще підписали присягу, то це було вже 94-95 рік для когось. А потім вже ми перейшли в українську армію. Тоді вже повністю йшов процес роззброєння. Бо 31 липня 91 року Горбачов підписав договір про роззброєння стратегічних наступальних. І все, і з цього моменту воно пішло якраз буквально скільки там ще Союзу залишилося. Кінець Союзу, все. А Україна ратифікувала цей договір в 93-му році, якщо не помиляюся, десь в листопаді. Якби не ратифікувала наша Верховна Рада, то була ще можливість нам залишити їх. Там багато спорів було, навіть в високих кабінетах одні говорили, що ми не зможемо утримувати, допустимо, бо це дійсно це дорогостояще і в фінансовому плані, і в технічному плані, спеціалісти потрібні. І так вийшло, що... Скільки ви віддали Збройним силам і Радянського Союзу, і України? 20 років. 20 років, так. Те, що ми, наприклад, будемо розповідати в нашому фільмі, на сьогодні вже не є державною таємницею. Це відкриті. Абсолютно, це відкриті. Всі про це все знають. Пане Анатолію, знаєте, я колись дивився якийсь американський військовий бойовик,
І там показували десь там штаб американської армії, карта Радянського Союзу, і вони розглядали на території Радянського Союзу де зосереджувалися стратегічні ядерні ракети. І в цьому фільмі звучало, що показують, де величезна кількість була цієї зброї, показують Україна, і прозвучало точка Деражня. Це в американському фільмі сказали, я запам'ятав, Деражня. Таке, да. І показували, що в цьому районі величезна кількість була так званих ракетних точок. Ця дивізія, що в Ракові стоїть, вона спочатку розглядалася, що вона мала тут стояти. Десь під Деражнею, чи з того боку, чи де. От, но потім, видно, вирішили, що краще буде, якщо вона буде десь біля обласного центру. Тепер давайте розповімо нашим глядачам, що ж було у нас тут на Хмельниччині і, зокрема, в Деражнянському районі. Щоб пригадати, можливо, хтось знає цю інформацію, можливо, хтось забув, а вже безпосередньо від людини, яка є учасником цих всіх подій, яка є, це все бачила на свої очі, ви служили, ви знаєте, що, як, до чого, то більш детальніше ви розповіли, що ж тут було у нас в Деражнянському районі. Кажуть, тут Тетерівський командний пункт. Більш конкретно я можу вже розказати те, що було при мені. Наприклад, з 91-го року, коли вже Україна. Сюди, в 91-му? Ні, я в 87-му прийшов. 87-му році? Я беру цей відлік. Так. Але служили тут з 87-го. Так, з 87-го. Ну, повернемося до тих часів, що я знаю. Що крім цього, що залишилось, що я зараз розповім, ще були в нас і під Славутою, і Скала Подольська в ту сторону, ще Ярмолинці, там ще різні міста були, де до 91-го року ще вони стояли, а потім їх розформували. А на 91-й, 94-й, конкретно вже почалося це в 94-му році, коли вже реально пішло, що ми пішли на скорочення, то стояло в нашій області 90 ракет. 99 полків, в кожному по 10 ракет. Це були ракети міжконтинентальні. Міжконтинентальні ракети, які могли долетіти до Америки за, умовно кажемо, там 22-25 хвилин. Так? В Теперівці безпосередньо, що тут кажуть, що тут був командний пункт? Тут на одній позиції розміщувався командний пункт і одна ракета. Навколо командного пункту скільки було таких шахт, де стояли оці ж міжконтинентальні ядерні ракети? Навколо командного пункту тут одна і ще 9 штук 9 по району. Вони розміщувались не всі в Деражнянському районі, а частина під Летичевом, Терлівка, які це села? Можете назвати, де були ці ракетні так звані точки? Перша точка – це Снігівка. Друга Терлівка, третя це тут стояла, четверта Черешенька, п'ята Осиково, шоста Подолянське, сьома Сіноводи, восьма у нас за Тройнами туди, в сторону Яблунівки, дев'ята Копачівка, ближче до Гатни туди, і 10-та це Лисогірка. І хотілося б, щоб ви розповіли, що таке командний пункт? Бо це приміщення, чи це, можливо, командний пункт, ми покажемо фотографії. Це глибоко під землею, капсула. Це 12 поверхів. 12 поверхів в землі? Капсула, да. Це 12 поверхів під землею. В землі. Шахтний варіант, такий самий, як ракета, що шахта. Тут така ж сама шахта. І контейнер стояв, він підвішений, там спеціальна амортизація, що якщо навіть тут будуть зриви, він там покачався і все. І, допустимо, розчот, який там знаходився, він цілий і невредимий залишався. Там 12 поверхів. Ліфт. Система життєзабезпечення, Так. А система забезпечення, допустимо, наверху холодильний центр,
який на мороз кульдар робив, щоб повітря качати. От, тому що там же всі агрегати працюють, температура, все, щоб вентиляція була. Це бойове чергування в цьому командному пункті несли військові, так? Так. Там розчет 2 офіцера. Всього-навсього? Да, командир. Всього-навсього в командному пункті знаходилось 2 Всього офіцера. 2 офіцера. Ну, я так думаю, там вони могли і відпочивати, і їсти. Система була така. От, заступали на чергування, допустим, якщо конкретно хто чергував там внизу, це 6 чоловік. От. 3 розчоти по 2 чоловіки. Командир чергових сил, от, і 2 його заступника. І в кожного, в командира і в 2 цих заступників ще було по одному офіцеру. Це вважався другий номер. Вони вважалися першими номерами, це який сидів, як всі привикли казати, на червоній кнопці. Ніякої червоної кнопки там немає, це легенда. Обична кнопка пластикова і ключ. От. При команді на пуск синхронно перший номер повертає ключ, нажимає оцю не червону кнопку, вона прямокутна. От. І синхронно з другим номером ключі повинні повернути. От і все. На щастя, це не сталося. Чергування скільки тривало? От, наприклад, Заступали на 3-4 суток. З вівторка по п'ятницю одна зміна, друга з п'ятниці по вівторок. Одна на 3 доби, одна на 4 доби. Привозили, от, наприклад, це на бойове чергування. Звідки? Вон з Ракова. Ага, привозив автомобіль, заїжджав Вівторок. в ліс, та зміна виходила, та зміна заходила. Чи як це відбувалося? Приїжджали тут. Так. Всі шикування, стара зміна, нова зміна. Ну, от тільки з старої зміни ті, які в даний момент не на чергуванні, бо один розчет там сидить, і тут наверху теж зміни. Охорона, там все це. Ну, давалася команда, заступити на бойове чергування. Всі по своїм постам розходилися, приймали чергування. Роз'їжджалися по караулам, міняли, бо там вже сиділи в караулах солдати і сержанти. І отак відбувалася зміна. Ви кажете, скільки знаходилися на чергуванні? 6 годин. 6 годин. Потім піднімалися наверх. І дивлячись, коли, наприклад, заступили в 9 годин, наприклад, ранку, в 15 годин зміна. Це в самому командному пункті, так? Да, зміна в 15 годин, допустимо. І слідуюча зміна оцих, що вийшли, в 3:00 ночі. Що було на поверхні, на землі? От, я так розумію, що сам командний пункт був під землею. Да. На землі, я так розумію, була бетонна під'їзна дорога. Да, КПП. Перше КПП. Була обгорожена, охорона, все як... КПП перше, потім заїжджають. 6-та споруда. Це там, де особовий склад був, солдати там були, віддихали, там вже офіцери і прапорщики, там вже пост охорони з пультом, який контролював всі точки. Медичний пункт. Потім столова. І звідти був вхід в Патерну. І по Патерні. Що таке Патерна? Патерна – це підземний прохід. Підземний прохід. Під землею і прямо до командного пункту. І до караула, бо тут караул ще стояв. То це все були підземні ходи, поверху? Да. Ні, можна і поверху було пройти. Но поверху система охорони, допустимо, якщо вона включена, то ви не пройдете, тому що там електризуємо загородження. Там 3 режими, 865 до 3000 вольт. По ньому йшов. І живлення. Де брали живлення? От це ж величезне споживання електричної енергії. Да. У нас Це ж потрібно свій енергоблок. З'єднати всі ці шахти з командним пунктом. Абсолютно правильно. Тут на поверхні був енергоблок, який на всякий случай, якщо пропадало живлення від державної сіті, він брав нагрузку. І все це, всі район. Ніяких стовпів, проводів, це все було під землею, так? Підземні комунікації.
і зв'язок, І зв'язок, і система контролю, управління, все було під землею. Все це. Тобто я так розумію, що це була Якщо дуже підете десь в ліс, то можна побачити зараз траншеї, які до сих пор копають кабеля. кабеля. Да. Я так розумію, що це була командний пункт, це дуже складна технічна споруда, яка, напевно, коли її Не просто будували. командний пункт, а сама система. Вся, якщо взяти ось так, все, що Це, воно напевно, з'єднано. що були величезні кошти потрачені Радянським Союзом для того, щоб створити таку Дуже, систему. дуже великі кошти. Ну і це ж система захисту від, наприклад, від того, щоб не прилетіло в нашу сторону щось з боку наших ворогів. От, так скажемо, в лапках було соціалістичне змагання між Радянським Союзом і Штатами. Хто більше, хто кого. Точно так само, як і в космосі. От, так само і тут. Считали. А потім вже вирішили, що подивилися, що Пане Анатолію, а як от командний пункт, як керував ось цими ракетними точками? Що там стояло на ракетному, там, де знаходились безпосередньо вже шахти з пусковими установками? керування ніякого, просто контроль. Просто то там, де стояли самі шахтні пускові установки, там нікого не було. Там Все в на автоматичному поверхні режимі? караульне приміщення сидів Просто караул? розрахунок там сержант і один або два рядових з ним, Які теж просто приїжджали, охороняли, заступали на чергування і знову просто привозили, контролювали. забирали, привозили, Дистанційна забирали. система, там дві імкосних системи стояла, вони контролювали, в них пульт. І якщо хтось підходить, воно одразу спрацьовує. От. І воно зразу було видно. Ось тут один пульт стояв, який контролював ті, а вони конкретно кожен свою територію. Ну, напевно, американці все-таки знали, де розташовані ці Точно так шахтно-пускові само, установки. абсолютно до координати, до метра, так скажемо. І ми знали, і вони знали. Ви не знали, наприклад, куди націлені були ці Ні. ракети, які були в цих Ми шахтах? знали, що вони на Штати. Знали, да? Но куди? Це знали одиниці. Знали Коли, одиниці. да, звичайно, коли проводили регламенти раз в 3 роки, то була така група КП і АГО. От. Це геодезисти, скажімо так, які ці координати вводили. Дивіться, а якщо, не дай Бог, от все-таки було потрібно нанести удар по ворогам Радянського Союзу, ну, чи Сполучених Штатів, чи інших країнах НАТО, як взагалі воно теоретично могло статися? От, наприклад, поступала команда звідки? З Москви напряму, що дати, коли можна було натиснути так звану червону кнопку, відкривалася шахта і ракета стартувала. Да? Як це взагалі? От воно? Могла Змоделювати. Як правило, звичайно, з Москви. Тому що таку команду тільки з Москви могли дати. Тільки з Москви. Тільки так? з Москви. Ну, чемоданчик в кого? З керівника держави. Ну, давайте змоделюємо. Поступала команда. Тут на місці в командному пункті що відбувалося? Ну, загорався Ви проробляли такі бойовий ситуації? режим. Ну, такий, звичайно, перед кожним, ну, коли заступали на чергування, нас постійно... Це виконання. штатна ситуація, да? да? Да, це штатність, ми постійно це проробляли. От. Давалася команда, поверталися так звані ці ключі. Звичайно, Як там? звичайно. Що там зверху на, я так наскільки відомо, там стояла ну, величезна якась... Там пульт стоїть. Перший номер пульт стоїть. Що закривало шахтну пускову установку? А, ви маєте в виду на пускові? Так. Криша. Кришка, Так, так? кришка здорова. Металічна? Ні, вона там і бетон, і парафін, там багато компонентів. Ну, кажуть, що вона вистрілювала чи від'їжджала? В цьому варіанті, від'їжджала ніби, да? в нас теж колись були такі варіанти, що вона від'їжджала з того. Це перший варіант. В американців, да, там нітмени, там ще різні ракети, в них від'їжджали кришки. А в нашому Кажуть, що це дуже швидко відбувалося. моментально, Буквально секунди, да. да? Так там газогенератори спрацьовували. Вона піднімалася один кінець Казали, що раз. 150 тонн. Я зараз Кришка точно це, вам не скажу, але не менше. І Це точно. відкидалася Вона вона? моментально відкидалася і все. І ракета могла стартувати. Да, і ракета пішла.
Коли я служив в Сибірі, приїжджала інспекція міністра оборони. Це був 85-й рік, осінь. І наш полк, в якому я служив, реально проводив пуски. Але перед тим міняли бойові головні частини на болванки. На всякий случай, мало ли що раптом. І на Камчатку стріляли на полігон. І кажуть, що зверху була величезна кількість залита парафіна для того, щоб... Не зверху, вона в криші. Вона в криші да? і в оголовці, да. Для того, щоб не могли взяти супутники, не могли бачити, де знаходиться безпосередньо пускова установка? Ні, це міф? Це міф. Це супутнику все рівно. Чи там парафін, чи що, не знаю. Вони чітко определяли місце. Не фотозйомка там, не все. Якби така ракета стартувала, її можливо збити? На початковому етапі. Навіть такі не то, що варіанти, така інструкція була, якщо раптом несанкціонований пуск, його не треба було, а він стався. Виходить ракета, караулу давалася команда її розстріляти. Бо на початковому етапі вона ще не набрала швидкості. Вона міжконтинентальна і балістична. Вона виходила на позаземну орбіту. Абсолютно точно. Балістична, тому що от коли вона виходила, і вона в некерованому там стані, їй вже швидкість надана, вона йшла по тій траєкторії, а потім вона практично падає, так само, як зараз бачили, кінжали падають, да? От вони його практично можна збити. Кажуть, що вона ще розкладалася ще тут 6 елементів. На 16 6 елементів. 6 елементів, так? Тут 6 елементів стоїть. Безпосередньо тільки в одному був ядерний. Ні. В кожному? Всіх 6 були звичайно. А який сенс тоді, що в одному? Якби попробували збити, то 6 елементів. 6 елементів. І вага цієї ракети? 105 тонн і, по-моєму, 600 кілограм. Це не їх називали «Сатана»? Це стілет. Оця, що тут, це стілет. «Сатана» – це трошки інша ракета. «Сатана» – це пізніша розробка чи раніше? Вона приблизно однаково розроблялася, так. Да. А паливо для цих ракет, яке було? Це рідке паливо? Чи... Тут рідке паливо. Рідке паливо. Бо тут кажуть, рідке паливо, так. Да. Твердопаливні, кажуть. Твердопаливні – це пізніші ракети. Ця номенклатура її називається РС-18, вона стояла, а ті твердопаливні РС-22. Це їх першими поставили на липень 91-го року в Первомайська дивізія у нас в Миколаївській області. Там ось такі ракети РС-18 поміняли на оці РС-22 твердопаливні. Я десь зустрічав таку інформацію, що 2-3 таких ракет було б достатньо, щоб, не дай Бог, знищити таку країну, як Україна. Це справді так? 2-3 не знаю, але то, що таке місто, наприклад, як Хмельницький, перестало існувати. Як, там розвалів не залишилось би. Розрушення. Я зрозумів. Утримання такого господарства, напевно, що потребувало дуже величезних матеріальних затрат. Чому я так це говорю? Бо сьогодні вже пройшли роки, ми бачимо, що ми маємо на сьогоднішній день війну з Росією, і кажуть, що дуже багато таких думок і чуток, що якби Україна не віддала в свій час ядерну зброю, не роззброїлася, то сьогодні ніхто не посмів би на нас напасти. Да. Це зрозуміло. Це абсолютно точно. Це абсолютно точно, якби в нас була така зброя. Але інше питання, чи змогли б ми цю зброю в тих умовах утримати? По крайній мірі, якщо взяти, що тут було 90 ракет і в тій дивізії також, то стільки ні. Но ті, які поставили 46 на 91 рік, я думаю, що могли б.
Могли б, так. Звичайно. Тут можна було б це законсервувати. Просто-напросто ракети. Змінити щось технічно, управління змінити з Москви на своє власне Ну, це українське. не проблема. Та це не проблема. Це не проблема? Командний пункт у нас в Вінниці стояв. Що, ну, далі лінія йде на Москву. Ну, цю лінію рубільник відрубали. От. Єдиний чемоданчик треба було створити. Якби було бажання, це можна Політичної волі не було. втримати в наших реаліях в Україні, самостійно мати. Да, це було б утримувати важко цю зброю. фінансово, важкувато. Но то, що кажуть, що там спеціалісти, там проблеми якісь, це неправда. Неправда, так. Ну і потрібно враховувати зовнішній тиск, як американці хотіли, щоб ми позбулися цієї ядерної зброї. Якби ми не ратифікували в 93-му році, то ну, хай би тиснули. Ну, це таке, ну і що, на Караєвон зараз тиснуть, і що? Там. Результат який? На той самий Іран ядерну програму розробляє. Ми ж Що набагато йому можна Україна зробити? сильніша від Кореї, наприклад. Так. Це все Міфи. міфи. Можна було. Тобто, якби була політична воля і бажання, то можна було не віддавати цю ядерну зброю. Значить, Ну, тим більше нову, по крайній можна мірі, говорити. вони наша розробка. можна говорити про те, що в цьому винне політичне керівництво країни, яке піддалося тиску тих самих Сполучених Штатів, щоб ми віддали ядерну зброю. Ну, Сполученим Штатам, звичайно, вигідно було позбутися. Вони бачили загрозу. Вони боялися, якщо ми вспомнимо, коли у нас ці процеси йшли, що вже Союз розвалюється, що американці дуже боялися розвалу Радянського Союзу. А чого боялися? Тому що з одної ядерної країни зразу получалась Росія, Україна, Казахстан і Білорусь. З одними краще домовлятися, ніж з чотирма. І вони от пішли по такому шляху. Тобто можна говорити, що вони здали ядерну зброю за безцінь. За безцінь, надіялися на гарантії, надіялися на Будапештський меморандум. Бачимо, що воно все не спрацювало. Ніхто не став на захист України, ніхто, ті самі гаранти, та сама Росія нам гарантувала, та самі Сполучені Штати, ті самі інші країни, вони гарантували безпеку Україні в разі, якщо ми підпишемо і віддамо ядерну зброю. Ми бачимо, що нас просто-напросто, можна говорити так, що нас просто обманули. Так, взяли, просто кинули і обманули. Бо, напевно, всі жителі Деражнянського району пам'ятають ті сині американські автобуси, такі обрубані, тут їздили по районі. Сині автівці, багато робітників, багато спеціалістів приїжджали, які потім знищували те, що було на території Деражнянського. Знищували ракетні точки, знищували командний пункт і так далі. Так? Можна було все по-другому зробити, якби не ратифікація. Якби не ратифікація. Да, там вже все, там вже зворотнього шляху не було. Коли було прийнято рішення про демонтаж і відмову від ядерної зброї, як військові взагалі оцінювали такі дії політичні керівництва країни і взагалі те, що відбувалося? Ви знаєте, хто як? Ну, і радості не було, мабуть, тому що було дітище військове. Хтось починав, наприклад, і він все життя, 20 там років, допустим, прослужив, і тут все закінчиться. Життя віддали. Що при ньому воно починалося. Наприклад, ось цей ракетний полк починався в 69-му році. І хтось же починав тут службу. І в нас такі були, хто по 20 років служив в полку. І тут все закінчилося. Коли щось знищується, завжди, напевно, що боляче, коли ти пов'язаний був все життя з цим, так? Коли ти бачиш, скільки сил, скільки коштів вкладено, скільки людського розуму, щоб це був запобіжник. Це як був запобіжник від можливої агресії з боку інших держав. І тут раптом це все знищується, вирізається. І використати можна його було зовсім по-іншому. От тут на цій позиції і енергоблок був, тут можна було, я не знаю, створити що.
Я ще- холодильний центр, тут і бокси для машин, і заправка стояла. От. Я ще навіть- Теплиця. Ну, Я ж навіть таке чув, що коли почали демонтувати, що завдяки тому, що така величезна територія була закольцована підземними кабелями живлення, це можна було весь Дорожнянський район заживити без лінії електропередач і давати електроенергію в населені не пункти тільки заживити, Дорожнянського а району. і зв'язок. І зв'язок. І зв'язок точно так же. А під умова була землею. поставлена знищити все. так? 30%. Оцих що енергетичних кабелів, щоб порвати, щоб неможливо було його Відновити і да, робити. типа. Це ж мільярди. Це Це мільярди. Це там мільярди грошей. мідь там Це- і все. Я не знаю такої іншої країни, яка б могла б створити щось подібне на сьогоднішній день, правда? Ну і коли от вже безпосередньо вже почалося, як це відбувалося? Приїжджали, хто займався безпосередньо знищенням цих ракетних точок? Під керівництвом американців наші кажуть, Звичайно, люди контролювали. з Донецька, шахтарі Була приїжджали. тут у нас місія американська. Ніка Абрамюк такий був, українець. От. Ну, він американець. Да, Він американець. що, керував знищенням цієї Ну, він був інфраструктури голова ракет. цієї місії був. Да? Да, тут в Раково в них вони розміщалися, там офіс їхній був. Постійно наші ходили туди. на... Американець українського походження. так? Да, він народився в Америці, він 48-го року народження. От, а тут за цей полк відповідав Алан Філіпс. Він теж американець, але новозеландського походження. Такий здоровий, ходив тут в ковбойській Ви з ними шляпі. спілкувалися? Ну, через перекладача. Я англійської не знаю, на жаль. А взагалі, от коли ви з ними спілкувалися, вони були вражені від того, що вони бачили, наскільки це все було збудовано потужно. Оцей Алан Філіпс. От, в одній з розмов так сказав, каже, навіщо ви це робите? Він розумів, Навіщо ви американець. погодилися на це саме так. зване роззброєння. Да? Вони, напевно, були шоковані тим, що вони побачили такі унікальні розробки, і таку систему, і таке все, яке було в нас. Так? Ну, в них, я повинен сказати, напевно, не гірше. Ну, я зрозуміло, але ж це вічне суперництво було Радянського Союзу і Сполучених Штатів. Да? І в них, напевно, що воно дешевше обходиться. Дешевше? В них не сидять на кожній пусковій, ніхто в них не сидить. В них все автоматика. От, і в них воно в пустині стоїть. Якщо десь хтось там щось, вони побачили. От, вертоліт прилетіли, подивилися там і все. В них ніхто не сидить на цих пускових. Тобто вони базувалися в Хмельницькому, щодня приїжджали на всі території цих точок. Американці, він не щодня сюди приїжджав. От, він приїхав, подивився, Поставив що мені де завдання, стояти. що там контролював, просто контролював хід робіт, напевно, да, по Він демонтажу. подивився, акт склали. Все, шахта пускова знищена, все, їх це влаштовувало. Командний пункт тут в Теперівці, кажуть, вийняли з землі, завантажили і вивезли, так? Сам контейнер, так. Да. А безпосередньо вже, А потім вже ракетні точки, ракети вийняли. Також спочатку з них завантажили. головні частини спочатку поснімали, потім зляли топливо. Що, паливо зливали тут на місці? Тут, да, і тоді ще проблеми були. Це ж якраз, якщо пам'ятаєте, ті роки, це 96-й рік, відключення електроенергії було по державі. Оці. Тобто, коли ракету витягували з шахти, паливо з неї зливали тут безпосередньо на місці. Коли вона ще була там. А коли вона ще була там? Звичайно. А кажуть, то паливо надзвичайно токсичне і ядовите. Там що там, гептил чи Да, гептил. гептил? І все нормально. От моменти Не були, було я ж таких. кажу, що от коли відключали електроенергію, воно ж все на електриці, насоси, все працює. Да? Відключили, поки наші дизеля візьмуть нагрузку, воно раз, клапан відкрився, воно потекло. Допустим. Ну, і одразу облачко пішло, все. Ну, якщо розібратися, то, що там вийшло, це. Ну, екологія і людям загрози не було. Ну, якщо хтось прямо перед ним, то тоді да. А так воно пішло, воно швидко розтворилося все. Злили паливо, так?
Потім виймали безпосередньо саму вже. От то, що на фотографіях ми дивилися, що на установщик. Як її вивозили звідси? Ну, хто жив в Дорожнянському районі, ночами вивозили, бо ми не бачили і не знали цього. Так, ні, коли вже це вже не було секретом, і вдень везли. Везли в день? Да. Що ці ракети везли в день і їх не по залізниці, їх на автомобілях вивозили? Так, тягач здоровенний. Куди їх забирали? Їх забирали на базу тут, а потім все одно їх відправляли в Росію. В Росію? А кажуть, що Павлоград там десь. В Павлоград там, по-моєму, топливо відправляли, я точно не скажу. На переробку, так? Ну, ракети відправляли туди. Що з шахтою? Кажуть, там... З шахту стояла задача від нульового цикла, тобто від нульового на 6 метрів вниз. Повністю все вирізати. Да. Ставилася потім бетонна кришка. От, з 2 половинок, товщина десь 30 сантиметрів. Засипалося все, рекультивація і все. Є кадри, коли вже приїжджали американські сенатори, там символічно щось там підривали. По команде огонь, нажимаем. Все, считаем, что она уничтожена. І потім всі приходили, там дивилися, це символічно заглядали. було. Це на 8-й, по-моєму, позиції тут було, де трояни. Підірвали шахту, Ну, да? Засипали там і Це чиста символіка, знаєте, щоб показати. От. з'їхали з півсвіту, всі хлопали, раділи, Да. плескали в долоні. Тут на 8-й було це на Троянах, що вони приїжджали, тоді наш командуючий генерал-полковник Міхтюк був там присутній, всі, да, і ці сенатори були там. Це я пам'ятаю, ми тоді це захід ми забезпечили, це я пам'ятаю. Як ви особисто і ваші товариші по службі це все сприймали? Знову ж таки питання. Ну це той, кожний по-різному. вже говорили Особисто частково. я до цього вже був готовий, коли Морально. ще, напевно, 87-88 рік, коли вже оце пішло ці всі зустрічі, наші делегації, їхні, коли вони вже обговорювали. А коли вони вже підписали, я вже зрозумів все. Що? Все, да. А тим більше, коли ратифікація прийшла. Ты хоть меня, елки-палки, сколько я проработал здесь, даже ни одного кадра нет. Снимай. А потом, давай! Часы сейчас вот так вот покажи. Сейчас я поближе подойду. Это заработала вся группа. Короче, носим по неделе. И только в отпуске. Только в отпуске. История, что мы попали. История должна знать своих героев в лицо. Тут процес пішов швидкий. Якби ще розвалу Союзу не було, воно, можливо, б ще затягнулося. От. А розвал Союзу, він, це швидкість додав цьому. Тут я так розумію, що ви вважаєте, що це була помилка. Да, абсолютно, Помилка абсолютно просто помилка. так нерозумно, Якщо не злочин. злочинно, Якщо не нерозумно злочин. знищено було. Ну, Те, що могло Кравчук, бути перший президент, гарантією нашої він безпеки. міг і не розуміти. От. А другий президент Кучма, він розумів, він же ж був директором Так, він Південного же ж- заводу. Це, Да, він же нічого де ці ракети випускали, да? Да, ну він вже ні, ці, які тут стояли, вони ще в Росії вироблялися. В Росії. А вже ці, що потім, вони Українського виробництва. І шахти самі, то в нас теж вироблялися в Маріуполі. От. Бо я якраз там стажировку проходив, то я бачу, як ці стакани робили. От. А Кравчук вже, Кучма, він вже, що він міг зробити? Він прийшов, ратифікація вже. Вже все Вже відбулося. все, да. Він прекрасно все розумів. От, але зробити він вже нічого, напевно, не зміг.
Ну, ніхто не сподівався і не вірив в те, що таке може статися, що почнеться війна що Росія нападе на Україну. Звичайно, я це зрозумів, коли в 2013 році Рада Федерації дала дозвіл Путіну на застосування їхніх військ за кордоном. Я зрозумів все. Скоро буде війна. Ну, Тоді я вже ви зрозумів. як то військова все. людина, напевно, що це краще розуміли, ніж ми цивільні. Я тоді зразу зрозумів. От тільки вони дали дозвіл, я зрозумів, все, рано чи пізно це буде. Бо Росія завжди вона старається щось ніби зробити, ніби якісь законні акти, що ніби все законно. І все, от воно і почалося. Тут служили на території України, Хмельниччини, Дорожнянщини, росіяни також в тому числі ж були? Звичайно. Так? Звичайно. От, останні виїхали в Росію десь 94-95 рік. Останні хто хотів військові, які хотіли виїхати, служити вже в Росії. Вони звідти в Росії, вони бачили, що тут перспективи нема. От. А там такі ж самі ракетні війська. І вони переїхали туди. У них сьогодні це все залишилося, у них це сьогодні все є. В них також дуже багато по договору, в них познімали, точно так же в Росії. Бо в мене є 3 книжки, це такі рідкісні екземпляри, не знаю, чи вони ще є, може ще в когось є в Хмельницькому, але так як я цю посаду займав, в кінці ці книжки, вони залишилися в мене. Там договір, протоколи до договору і меморандум. Тобто все розписано повністю по Сполучених Штатах, де що мало знищуватися, і по Радянському Союзу. От в тому числі і ці точки, що ми тут зараз. Пане Анатолію, в наших лісах вже такого, як людина, наприклад, не знає. Якби вона ходила, вона, напевно, вже б і не знала, що тут колись були такі ракетні точки, так? Та навіть я зараз сюди попав, де я служив. Да. Я орієнтуюся, що я вийду, якщо якусь розвалину я знайшов, я зразу все, де що було. Ну зараз все заросло. Ви бачите. Скільки років пройшло? Це ж дивіться, скільки вже, так? З 96-го року. 96-го року. В 96-му році це я тут служив, і зняли ми. І я перейшов потім, бо ще в дивізії оставалися, я на пункт ліквідації в дивізію пішов. На вашу думку, потрібно піднімати питання, чи потрібно згадувати те, що було? Чи потрібно розповідати сьогоднішньому молодому поколінню, що колись було в наших Дорожнянських, Хмельницьких лісах, і яка тут потужна зброя знаходилася, яка світ якої, в принципі, не бачив і не знав. Звичайно, що це треба було б кого це зацікавить. Він потім і сам зараз, наші молоді люди, вони грамотні, вони знають, як інформацію знайти. Но те, що вони не знають, що тут було. А якщо когось зацікавить, це не проблема. Зараз інформації дуже багато. І ми ще встигли випустити кілька книжок. За деякі частини в дивізії, зокрема по цьому полку. Тут такий ініціатор був Олексій Миколайович Манжес, на жаль, помер в цьому році вже. Він встиг кілька книжок випустити, йому допомагали. Це спогади про ті часи. Так. Це саме про цей полк, про 543-й. Ще є про 541-й, це туди, за Меджибожем. Туди біля Западинець командний пункт стояв. І 6-й полк, це в ту сторону, за Хмельницьким. Про технічну ракетну базу. Це сама велика частина була в дивізії. Це, так скажемо, робочі конячки, які виконували всю роботу, фактично.
От, всі регламенти, все, всі працювали в дивізії. Дуже, якщо перечислити, скільки частин, це дуже багато частин. І вертольотна ескадрилля, і забезпечення, і тил. Ну, дуже багато. Якщо перечислити, це десятки частин, які працювали. От, саме на те, щоб ці, що 2 чоловіки, які сидять на даний момент там, щоб вони могли зробити то, що їм накажуть, якщо буде потреба. Ну, на щастя, такої потреби не було. От. Світ же стояв на краю прірви в 62-му році, коли був Карибський криза, коли була. От. Ну, тоді Хрущову і Кеннеді вдалося домовитися, тобто вони зробили паритет, Америка забрала ракети з Турції, ми забрали з Куби. І на цьому розійшлися. Но потім дуже інтенсивно почали нарощувати озброєння. От. А там же на волоску тримався мир. Все. Там же ще чуть-чуть і могло все. Пане Анатолій, ви на сьогоднішній день підтримуєте зв'язки з своїми товаришами по службі? Якось зустрічаєтесь, Так, спілкуєтесь? кого я бачу, звичайно. Згадуєте? І в нас заражні навіть живуть. Згадуєте ті, хто часи? служив. Згадуєте ці часи? Ну, звичайно. Ми час від часу зустрічаємося. О, ну, на жаль, з кожним роком менше і менше. От. Так що. Ну, я так зрозумів, що ви переконані в тому, що якби залишилася ядерна зброя, то вона б стала запобіжником би агресії навряд чи хто б посмів би проти нас почати війну. Так. Ну і сьогоднішня війна, не дай Бог, застосування ядерної зброї, бо це буде, мабуть, кінець всьому світу. Ми сьогодні бачимо, аби тільки що хто почав. відбувається. Якщо тільки почнеться, то ми будемо надіятися на все добре. І таке по всій області.